Хочу подякувати, колеги, Арсенію Яценюку, який був прем'єр-міністром і який спільно з нами розпочинав ці реформи, які були непопулярними. І ми знали, що вони не будуть популярні. Але він не шукав слави, він твердо йшов, працюючи для України. Я хочу подякувати Народному фронту, побратими, Народний фронт, бойова фракція, яка була ініціатором величезної кількості національних рішень в парламенті, яка своєю енергією, своїм духом проводила ці рішення. Верховною Радою 8-го скликання було проведено 580 пленарних засідань, було прийнято 2734 законодавчих акти, в тому числі 987 законів та кодексів в цілому.